Ті області, які почали подібне реформування раніше, наприклад, Івано-Франківська область, зекономила колосальний фінансовий ресурс, який змогли включити в систему охорони здоров'я для закупки сучасних технологій, апаратів і таке інше. Щодо третьої міської лікарні. Третя міська лікарня, згідно концепції реформування медицини, буде трансформована або реорганізована в лікарню реабілітації. Ця норма закладена в наказах Міністерства охорони здоров'я, а саме 33-й наказ вимагає, і це є європейська практика, коли вводиться трьохстепенева система надання допомоги. Це безпосередньо лікування, це реабілітація і третє відновне лікування. Ця система дозволяє зменшити активне перебування хворого на ліжках, це дороговартісних, це на ліжках хірургічного, терапевтичного профілю і після короткотерміну.